привіт! Пропонуємо вам лот жіночих велюрових штанців від бренду Есмара. У лоті 10 штук, 3 моделі, 3 кольорів. Ось така модель бордового кольору. Їх у лоті 2 штуки, розмір М та L. Штанці з манжетами внизу, пояс на еластичній резинці зі шнурочком. Також є бічні кишеньки. Також є кишенька позаду. Наступна модель синього кольору, їх у лоті 5 штук, 2M та 3L. Штанці внизу прямі у цієї моделі, пояс еластичний зі шнурочком. Також є бічні кишеньки. І остання модель винного кольору, їх у лоті 3 штуки. 3XL, штанці внизу з манжетами, пояс еластичний зі шнурочком, також є бічні кишеньки. Лот коштує 2330 гривень, вартість одних штанців 233 гривні. Дякую за увагу!